Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного мовника в Запоріжжі наші вітання. Вітаємо, друзі. Юлія Сафронова, Олександр Пашненко. Продовжуємо цей тиждень разом із вами. Сьогодні дізнаватимемося, чи змінить щось в нашій області новий меморандум, підписаний позавчора в Запорізькій області, та те, хто, як і навіщо продовжує плести захисні сітки. Про це та інше сьогодні в програмі. Тож долучайтесь до нашої компанії, ну а будемо розпочинати з блоку новин. Так, друзі, щотижневий моніторинг якості води річки Дніпро на громадських пляжах міста Запоріжжя, проведений лабораторією Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів, показав, що протягом липня поточного року бактеріологічний склад води Дніпра в межах Запоріжжя значно погіршився. У висновку Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області наголошується на негайному припиненні купання в водній акваторії громадських пляжів Центральний і Правобережний та прийнятті профілактичних заходів для недопущення епідемічних ускладнень. Станом на 1 червня кількість населення Запорізької області становила 1,656,136 людей. Упродовж січня-травня чисельність жителів регіону скоротилася на 10,379 осіб. Зменшення відбулося за рахунок природного та міграційного скорочення. Залишаються суттєвим перевищенням кількості померлих над кількістю живонароджених. На 100 померлих припадало 28 народжених, йдеться у повідомленні Головного управління статистики в Запорізькій області. На прибережній магістралі продовжується капітальний ремонт ділянки дорожнього полотна. Роботи виконуються від в'їзду до Запорізького автомобілебудівного заводу в бік мосту через річку Мокра Московка, поблизу Центрального парку культури і відпочинку «Дубовий гай». Наразі завершується встановлення 800 метрів бордюру. Після цього фахівці розпочнуть укладати новий асфальт. На ділянці планується змінити близько 5 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття. Продовжимо програму. 27 липня представники нашої області, 8-ї в Україні, підписали меморандум про співпрацю між Міністерством аграрної політики та продовольства України, обласною держадміністрацією та Всеукраїнською асоціацією громад. Чи вплине цей документ на розвиток Запорізького регіону, дізнаватимемося від Аскада Ашурбекова, регіонального координатора Всеукраїнської асоціації громад, який першим повідомив про цю подію на своїй сторінці у Фейсбуці. Добрий день. Вітаю. Але перш за все, друзі, пригадаємо, власне, що таке Українська асоціація громад. Всеукраїнську асоціацію громад створили понад 8,5 тисяч органів місцевого самоврядування з метою більш ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку. Асоціація діє на принципах законності, добровільності, рівноправності членів, самоврядності, самостійності у визначенні напрямів своєї діяльності, відкритості і публічності. Мета об'єднання, зусиль рад різних рівнів, створення умов для ефективнішого здійснення повноважень та сприяння у підготовці проєктів рішень органів місцевого самоврядування, налагодження взаємодії з органами державної влади у процесі вирішення питань місцевого і регіонального розвитку, координація діяльності членів асоціації для досягнення мети та виконання завдань асоціації, йдеться на офіційному веб-порталі Всеукраїнської асоціації громад. Пане Аскаде, то які основні положення підписаного 27 липня документа? Я хочу сказати, що в цілому це такий рамковий меморандум, він буде підписаний з кожної області України. Глобально він визначає таку, знаєте, систему координації між Міністерством аграрної політики, адміністрацією та Всеукраїнською асоціацією громад в плані того, що асоціація стане таким, знаєте, регіональним партнером міністерства по комунікації з сільськими селищними громадами і в більшій мірі саме по комунікації з аграріями та фермерами, які є на території. Тобто, фактично, завдання подібних меморандумів – це інформаційно-роз'яснювальна політика і, в цілому, налагодження комунікації по різним державним програмам. Чому це важливо? Тому що
Сьогодні є перший контекст – це земельна реформа, фактично відкриття ринка землі, який вже стартував. Друге – це те, що на рівні міністерства, на рівні держави є багато програм по підтримці аграрного виробника та в цілому підтримки сільської території, про які на сьогоднішній день, на жаль, або знають великі аграрії, або знають такі одиниці більш інноваційних малих фермерів. Тобто завдання на сьогоднішній день міністерство хоче спуститися на рівень кожної громади і донести всю інформацію, по яким є можливостям для участі аграріїв, роз'яснити якісь проблемні питання по земельній реформі, аби не було оцих точок напруги, і ми максимально цей пласт низовий ми підняли далі. Тому що не завжди нам навіть у обласній державній адміністрації, так, є департамент, теж аграрний департамент фактично, але у нього не завжди є можливість спуститися до кожної громади. Тому тут найбільш цінна саме поява третього гравця, Асоціації громад цієї української, саме нашими там силами ми готові бути таким от польовим інструментом, аби доносити політику міністерства. Тому, скажімо так, це от просто ще одне підкреслювання того, що аграрний напрямок та розвиток сільських і селищних територій, він сьогодні є пріоритетом для держави. Ви зазначили, міністерство планує спуститися і донести інформацію, а почути аграріїв знизу міністерство не планує? Однозначно, це є базова річ. Навіть після меморандуму фактично була двохгодинна зустріч з головами громад, головами районних державних адміністрацій, де напряму з першим заступником міністра, з першим заступником голови ОДА, зі мною як координатором, з виконавчим директором асоціації, ми обговорили всі питання, які турбують сьогодні голів громад або турбують їх аграріїв на території. Тобто, однозначно, це дорога з двостороннім рухом. І знову ж таки, є багато питань, які стосуються державного геокадастру. Напевно, це найбільш гаряча тема там останніх 5 років, тому що є багато скандальних рішень по виділенні землі, коли це проходить в обхід об'єднаних громад, коли це утискає інтереси селян, утискає інтереси фермерів. І от реально на цій двогодинні зустрічі ці всі питання були озвучені. Там без цензури міністр дав там своє бачення, дав практичні рішення там по декільком громад, там були реальні поради, які фактично їм ситуацію виправили. Тому це однозначно двосторонній рух. Озвучували механізм, як це все буде вирішуватися? Однозначно, я можу навести приклади. Дивіться, там було проблемне питання по тому, що кадастр вже виділив землі, а фактично це землі загального користування, а передали людям взагалі з іншої області. Це, до речі, найпоширеніша історія. І фактично ці люди можуть змінити цільове призначення землі і зробити там все, що завгодно. А це було пасовище всієї громади. І міністр каже, дуже проста історія, якщо ви в цьому питанні вже кадастр порушив питання, ви на рівні громади можете просто накласти мораторій, мовно кажучи, на зміну цільового призначення. Адже цільове призначення буде проходити через раду громади. Тобто, да, ви фактично сьогодні будете не зможете швидко повернути ці землі у власність, але ви не дасте їх розорати і зробити там чийсь бізнес, а це буде поки що надбанням громади, де всі можуть випасати курів. Тобто, отакі от приклади маленьких рішень, таких от, які дозволяють громадам зберегти землю. Плюс він каже, заходьте в судові процеси, у вас там є багато можливостей, ми будемо вас підтримувати на рівні міністерства. Тобто, міністерство тут, незважаючи на те, що кадастр – це теж державна структура, але міністерство все ж таки виступає на боці громад і фермерів, які є. Щодо процесу передачі земель з державної власності на власність тергромад, тут виникають іще якісь проблеми? І допомагатиме міністерство їх вирішувати? Да, однозначно, проблеми ще є. Вони інерційні, незважаючи на те, що вже начебто повинно все було передатися. Це найбільш болюча тема. Чому? Там є два боки питання. Кадастр це робить повільно, максимально там до останніх днів, тому що поки от була там рубіж запуску цього ринку, вони намагалися своїми силами зробити аукціон і фактично вже передати ділянки з орендарями або з власниками, від яких громада фактично зиску не отримає. Тобто сьогодні міністерство радить там вступати в судові процеси, все ж таки добиватися визнання неправочинними цих договорів. І це реально також позвучало на зустрічі. Тому тут позиція така. Інші питання, що кадастр за собою залишає ще поки там багато земель державної власності. Тобто є там землі державних підприємств, є там, наприклад, якийсь університет, за ним є землі державної власності. Їх можна було продати громаді, розпаювати, або щоб громада користувалася, поки ці питання вони стоять на паузі. Там є там інших державних підприємств у нас на Миколаївському районі, є кінний завод. Там декілька тисяч гектарів землі, які там не обробляються, завод цей на рівні банкрутства, хтось його нелегально там ці землі обробляє, але власника знайти важко.
книжку, податків немає, нічого немає. Тобто тут міністерство на боці того, щоб передати. Але ми розуміємо, що є велике лобі там цих людей, хто там обробляється мільйони доларів насправді. Вони там все ж таки комунікують там з кадастром. Тому зараз сьогодні там ключова оця негативна фігура — це Держкадастр. Але реально міністерство, ну я особисто спілкувався з міністром ще перед меморандумом десь хвилин 20. Ну в них позиція достатньо чітка. Вони готові, ну там всі важелі, які є, проти кадастру застосовувати. Я думаю, що ми вийдемо на якийсь позитивний результат і багато земель все ж таки відіб'ємо, да, щоб вони були в користуванні громад. А скажіть, меморандум має на меті забезпечити його сторонам постійний зворотній зв'язок на місцях, щоб реагувати на системні проблеми. Це зазначалось 27 липня. Про що йдеться? Про які системні проблеми? Ви говорите лише про землю. Це єдина проблема? Дивіться, земельне питання – це одне з ключових проблем, да, насправді, тому що земельна реформа – це взагалі для держави за останні 30 років. Ну, це, напевно, найбільш така зміна сутнісна, там, да, і виклик, і зміна. Але багато є інших проблем. Я ж кажу, велика кількість державних програм, за якими йде державне фінансування по підтримці сільського виробника. Але вони, у нас так уже склалося, вони доходять до вузького кола там аграріїв, які мають якісь зв'язки там з цими державними фондами. От завдання якраз міністерства — це до великих аграріїв чи і приватні маленькі аграрії? До всіх, фактично там є різні програми, там починаючи від стимулювання там збільшення поголів'я скотів, там виробництво молока, кооперативи там і великі якісь програми підтримки по великих сільхозвиробниках. Фактично є велика кількість. Ну, міністр каже, що сьогодні 17 програм фактично державних працює. Але їх постійно отримують визначена кількість осіб. Там вже сформувався механізм. Задача міністерства сьогодні — показати, що ні, що це тільки або ваша регіональна специфіка, да, там якась корупційна або там технічно недосконала. Тому що ми на рівні міністерства, ми готові вас підтримувати. І якщо ми сформуємо цю пряму комунікаційну лінію, ми... Розумієте, глобальна ціль — зробити це більш прозоро. От якщо там буде прозорість, там просто вийдуть всі корупційні речі, вони відійдуть на другий план. Тому що є прямий контакт з міністром, йому озвучують, він це питання буде фіксувати. Звісно, там будуть якісь недосконалості, але якщо комунікація буде... Напряму тільки... через вас, через координатора? Через асоціацію, да, через профільного заступника голови ОДА, і можемо напряму навіть через голову асоціації громад. Тобто, комунікація. До речі, про вас. Які у вас, як місцевого координатора асоціації, очікування від дії цього документа? Я очікую, що ми більш поглибимо тісну співпрацю з об'єднаними територіальними громадами, що ми більше будемо в комунікації. Ми, я думаю, що оперативно розробимо план зустрічей на території. Мені б хотілося, щоб наша асоціація і адміністрація обласна, ми спустилися до кожного аграрія. Тобто, коли реформа починалася, якщо ви пам'ятаєте, було багато зустрічей там з аграріями, давайте ринок землі. Все, реформу прийняли. Є ще багато там недосконалості, але все, комунікація вже все завершилася. Механізм все зробили, все не зробили прорабні. Вже. Але насправді сьогодні ще є багато точок напруги. І мені б хотілося, щоб ми от спустилися. Ми розробимо цей план. Я думаю, що спільно з спеціалістами з податкової, з обласної адміністрації, ми будемо робити такі зустрічі на території, де будемо безпосередньо вже і брати зворотній зв'язок, і в цілому розглядати питання. Комунікація є зі всіма тергромадами в нашій області, чи є такі, які поки що чекають чогось? Дивіться, ну є два боки питання. Ну, тому, мовно кажучи, ми як асоціація, ми готові комунікувати зі всіма і комунікуємо. Хтось там є член асоціації, хтось є не член асоціації. Це не важливо насправді. Тобто, тут, коли з'являється гравець в особі Міністерства аграрної політики, ми будемо спілкуватися зі всіма. І вони спілкуються. Тобто, це тут питання вже, знаєте, так, якісь там назви асоціації, вони відходять на другий план. Тому комунікація зі всіма. Підіб'ємо підсумка, адже залишається буквально 10 секунд у вас. Документ має все-таки декларативний характер, чи сподіваєтесь, що це дійсно змінить щось у розвитку Запорізької області? Це рамкова угода, яка задає вектор діяльності. Я думаю, що вона змінить, і ми будемо ці зміни бачити вже найближчий час. Друзі, тож, якщо ви аграрії, якщо ви представники тергромад, звертайтеся до Аскада Шурбекова, координатора Всеукраїнської асоціації громад у Запорізькій області. Ну і дізнавайтеся подробиці дії нового підписаного меморандуму. Ми ж з вами побачимося за кілька секунд. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Ну що ж, друзі, продовжимо програму «Між нами», яка лунає на хвилях Українського радіо Запоріжжя на телеканалі UA Запоріжжя. Вітаємо ще раз. У другій частині програми говоритимемо про те, як, хто і навіщо продовжує плести маскувальні сітки в Запоріжжя. Але перш за все, традиційно розпочнемо із новин. Національний банк України розпочав інформаційну кампанію «Шахрай Гудбай». Мета кампанії – навчити українців правилам безпеки безготівкових та онлайн-платежів. Проєкт «Шахрай Гудбай» об'єднав навколо інформаційної кампанії понад 60 партнерів. Це банки, платіжні системи, правоохоронні органи, мобільні оператори, інтернет-магазини, логістичні компанії, комунальні підприємства. Запорізька область почала марафон святкових заходів до 30-річчя Незалежності України. Урочистості, концерти, панельні дискусії впродовж всього серпня проходитимуть у всіх містах і районах Запорізької області. Центральними подіями стануть круглий стіл 30 років Незалежності України, Яків Новицький, видатний український діяч науки і культури в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї, а також урочисті збори, святкові концерти, вручення державних нагород та регіональних відзнак в обласному театрі імені Магара. Кульмінація святкування – урочисте проходження військових частин Запорізького гарнізону, підрозділів морської піхоти та Держприкордонслужби, виставка військової техніки та виступи військового оркестру на Майдані Героїв в обласному центрі, концерт з лазерним шоу на площі біля Запорізької обласної філармонії. 1 серпня у Запоріжжі відбудеться 6-й щорічний велопарад дівчат у стилі «Cycle Chic». Початок заходу о 10-й годині на площі Запорізькій, протяжність маршруту 6 кілометрів. Фініш Запоріжжя Паблік Спейс біля Запорізького обласного центру молоді. Маєте час і нагоду долучитися до здорового способу життя. Триває програма «Між нами». 22 серпня в парку Перемоги, що у Запоріжжі, близько півсотні небайдужих містян приєдналися до акції сплетіння маскувальної сітки. Проводять таку ініціативу двічі-тричі на тиждень. Де та як долучитися до акції, розкаже голова громадської організації «Вірю в Україну» Жанета Малярова. Добрий день. Добрий день. Тож, що спонукало відновити, відродити, і чи, можливо, вони і не припинялися, такі акції сплетіння сіток, просто тихо проходили? Ну, відновити це громко, тому що ці акції проходять повсімісно і дуже часто. Ну, просто ми не так громко це розголошуємо, але наша громадська організація «Вірю в Україну» 8 рік плете маскувальні сітки. І тому казати, що щось нове – ні. Просто зараз проходить акція всеукраїнська, по всіх обласних центрах майже плетуть маскувальні сітки як обереги для наших захисників. Почалось з Києва хода і так по областях пішла. Тому ми вирішили, чого ж ми будемо пасти задніх, і теж приєдналися до цієї акції разом з громадською організацією «Справа громад». Є у нас така в місті. Скільки на сьогодні сплетено маскувальних сіток? Не підраховували за весь взагалі, період? Взагалі? Ой, ми колись рахували близько 700. Ну так, це достатньо близько. Скільки часу ось на одну маскувальну сітку потрібно? Скільки часу? Ну, в залежності від того, скільки людей долучились до цієї справи. Буває так, що нам телефонують з фронту бійці і терміново просять, тому ми збираємось великими силами, ну, наскільки ми можемо, ну, це може бути навіть за день. А ми плетемо великі маскувальні сітки на велику техніку. 6x8, 6x9, такі, щоб накрити великі гармати. Куди зазвичай відправляєте? На передову чи в сіру зону? У нас правила нуль. Ми пересилаємо на передову, тому що значні втрати там, значна потреба в маскувальних сітках, яка не зменшується, це там. І коли нам телефонують, ми перше питання – де ви стоїте? Якщо на передовій, так, ми кидаємо все і робимо сітку. Це першочергове. Це першочергове. Ви зазначили, що по всіх обласних центрах крокує така акція. Так. А чому не крокує по територіях обласних, наприклад, Мелітополь, Бердянськ, Пологи? Ні. Там є свої сили. В Енергодарі дуже потужна організація, яка плете маскувальні сітки, енергодарські павучки. Вони майже так називаються. От, в Пологах є, ні. Тобто долучаються всі небайдужі? Так. Просто у нас в Запоріжжі, ну, розумієте, обласні центри, коли ми плели, до нас приїздили навіть небайдуже громадяни, це от з Камишевахи приїхала педагогіня з сином, побачила цю акцію і приїхала.
Так що це достатньо. Чи долучається держава? Можливо, хоча б коштами? Місцева влада? Ні. Ніякої допомоги, ні від місцевої, ні від держави ми ніколи лише не отримували. На громадських засадах, на волонтерстві? На волонтерських засадах, за свої особисті кошти. А, власне, тоді, можливо, небайдужі запоріжці можуть чимось допомогти, якимись матеріалами? Так, ми звертаємось до небайдужих запоріжців. Інколи нам фінансово підтримують нас. У нас є кілька людей, які не можуть плести, але час від часу нам допомагають фінансово. Ми ж закуповуємо основу самі, і оренда приміщення, і, ну. Якісь, можливо, тканина якась потрібна? Тканина потрібна. Ми знайшли варіанти. Є фабрика, яка шиє солдатський одяг, і ми забираємо всі лоскуточки, все-все-все, що залишається, нам складають, і ми потім обробляємо це для сіток. Пані Жанна, то куди і хто і як може долучитися найближчим часом, наскільки я розумію, буде продовження? Так, да. Ми плануємо, що ми кожного тижня будемо змінювати локацію, щоб якнайбільше люди, по-перше, побачили, що це таке є у місті, а по-друге, долучилися. Чергова акція буде проводитись завтра, в п'ятницю, з 18 до 20 години на Майдані Свободи. Долучайтесь, будь ласка. Що потрібно з собою мати, окрім бажання плести? Гаряче серце. Будете навчати, як це робити? Звісно. Тим, як хто, можливо, ніколи цим не займався. Так, так. Тому що у нас вже великий опит, і ми, звісно, будемо показувати, як це потрібно робити. А наскільки це складно взагалі? Це не складно. Це не складно. Кожен може долучитися. Кожен. Від дитини до найдорослішого? Від дитини. У нас дуже багато плете діточок. І до того ж, ми робимо локацію дитячу. Ставимо столики, папір, карандаші, і діти просимо, напишіть листа солдату, намалюйте щось. І знаєте, що мене дуже здивувало? Я не знаю. Ми це робимо з 2014 року, і коли в 15-му, 16-му році ми просили дітей, намалюй солдату письмо, листівку, то діти малювали український флаг, українську техніку з флагом, дякували. А цього разу він вже нема. Діти малюють сердечки, малюночки, квіточки. І коли я сказала одній дівчинці, це ж захистимо солдата, вона запитала, хто такий солдат? Я була шокована. Тобто ви помітили, що все змінилося? Змінилося дуже. Ставлення? Змінилося ставлення. Війни немає. А у дорослих змінилось ставлення? Якщо у дітей так, то і у дорослих теж? Ну, діти – це родина, діти – це школа, це дитячий садочок. Так? Тоді, можливо, під час сплетіння сіток ви ще й нагадуєте, навіщо це потрібно? Так, якась ми кампанія розповідаємо. Крім того, ми вивісили банер з фотографії загиблих наших українців, запорізьких земляків, фото, щоб люди бачили, щоб вони не забували ці обличчя, щоб не забували той подвиг, який вони завершили заради нашого мирного неба. Ми живемо в прифронтовому майже місті, і тому ми не повинні забувати, що десь там за 200 кілометрів йдуть напружені бої вже сьогодні знову. Ви, певно, що відстежуєте, скільки на кожну акцію приходить людей, можливо, випадкових людей, які проходили повз і долучилися. Що можете сказати? Більше, менше чи стабільно? Менше, кількість менше. Ну, цього разу, звісно, якось ми досить багато написали, в Фейсбуці об'яви давали по групах, і підійшли люди. А взагалі все менше і менше підходять. А хто це взагалі ось зараз останнім часом приходить плести маскувальні сітки? Молодь? Ті самі чи нові обличчя? Нових немає. Нових немає. Це все тому, що, як ви казали... Війни немає. Ми настільки звикли, чи ми настільки... Нам пояснили, що війни немає. Що робити, щоб не забувалося? Продовжувати такі кампанії, такі акції? Звісно, чи... продовжувати, об'яви давати. І ще я вважаю, що потрібно з дітьми патріотичні уроки вести. Це обов'язково. Нам сказали, та діти маленькі, вони не розуміють, це їм не потрібно. Потрібно.
Потрібно пам'ятати кожного свою дня історію. Потрібно дітям, діточкам розповідати про те, як живе країна. Тоді вони виростуть патріотами. І на сам кінець ще раз нагадайте, коли і о котрій початок акції. Будь ласка, приходьте. Ми чекаємо вас з 18 до 20 години. Долучитися можна в будь-який час на Майдані Свободи. Завтра у п'ятницю. Завтра. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, куди прийти і що зробити для того, щоб в Україні дійсно настав мир, і ми пам'ятали все-таки, що ще поки що в Україні йде війна. Так, друзі, плести маскувальні сітки запрошувала вас і нас голова громадської організації «Вірю в Україну» Жанета Малярова. Ми ж, Юлія Сафронова і Олександр Пашненко, прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі Українського радіо Запоріжжя і UA Запоріжжя. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».